66 бойових зіткнень по всій лінії фронту. Росіяни тиснуть одразу на декількох напрямках. Куп'янськ. Тільки на цій ділянці фронту зафіксовано 10 атак противника. Стримують ворога сили оборони і біля Авдіївки та Мар'їнки. Загалом за минулу добу там 40 спроб штурму українських позицій. За даними Генштабу, бойові дії тривають і біля Бахмута. Росіяни намагаються повернути втрачені позиції неподалік Кліщівки та Андріївки. Наш воєнкор Руслан Сміщук поспілкувався з тими, хто зупиняє російський наступ. Протитанкистами, піхотинцями зі стугнами, джавелінами та іншими іншими комплексами. Репортаж про роботу наших бійців на фронті. Далі. Ці бійці подібні до снайперів, тільки полюють вони на танки та ворожу броню, працюють по ним із прихованих позицій, можуть виконувати завдання лише за декілька сотень метрів від супротивника. Днями воїни відбили чергову спробу штурму. За декілька годин вони спалили один танк і дві бронемашини піхоти з десантом на борту. Провели пуск по БМП-2, було попадання, башня відлетіла, весь десант загинув на місці. Штурм противника не вдався, всі загинули, і на цьому їхній штурм захлебнувся. Буквально через годину виїхав танк. Просто отомстити за ці дві спалені машини. Як тільки він показався в зоні видимості, провели ще один пуск, і танк згорів. Тобто в них технікою нічого не вийшло. Три цілі буквально за дві години. У хлопців різна зброя і цілий арсенал керованих протитанкових комплексів. Але в сучасних реаліях виявилося, що українська стугна – одна із найкращих бойових установок для відбиття таких штурмів. Бо не тільки влучає і вдень, і вночі, а й дозволяє працювати дистанційно через виносний пульт. Плюси є в тому, що можна сидіти в бліндажу і працювати. Мінусів не бачу взагалі ніяких. Правда, трошки тяжеловато, то таке. Свої цілі військовослужбовці часто виявляють на відстані 10-12 кілометрів. Ворожа лінія оборони моніториться постійно. Далі суперника ведуть, підпускаючи вже на дистанцію ефективного ураження. А це від декількох кілометрів до сотень метрів. Залежить від місцевості. Сам комплекс за лічені хвилини приводиться до бойової готовності. Беремо ракету. Встановлюємо на пази і досилаємо. Клац до щелчка. Відкриваємо прилад наведення і вмикаємо тумблером установку. Все, установка готова до бою. Крім вітчизняних стугон, є у хлопців і джевеліни. Б'ють дуже ефективно, але в момент пуску, на відміну від стугни, оператор вимушений відкриватися і бути видимим для ворога. Сама цель должна быть в прямой видимости оператора джавеліна. И тут, то есть танк может побачить вас, але намагаємося робити так, щоб маскуємось, робимо позиції так, щоб не побачили нас, щоб все було гарно, щоб ми відпрацювали, залишили це живими і ще більше і більше палили російської техніки. Поки вся ворожа техніка не згорить, палимо все. Активні бої на Бахмутському плацдармі тривають уже понад рік. Противник намагається прорвати оборону одразу на кількох ділянках фронту. Це ситуація краще не стала. Ситуація таки залишилась напружена. Ніхто не розслабляється. Тобто хлопці всі навчаються, шукаються нові позиції, бо противотанкіст не може на одній точці стояти. Тобто зробив пуск, знищив ціль і переміщаємося. Все. А так все наближаємо, Україну до перемоги. І в кожного вже є особисті рекорди, якими вони наближають перемогу. За дві години дві цілі на своє день народження вразив. Це найкращий подарунок, який може бути. Але хочеться вертольот все одно збити. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Равун та Віталій Більський. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.